Ротаракт «Клуб Полтава» допомагає пункту перетримки безпритульних тварин. Члени клубу привозять до притулку харчі, ветеринарні препарати та вигулюють песиків. А минулого року ротарактівці ініціювали благодійну акцію «Вигул чотирилапих з відомими полтавцями». Мета проєкту – привернути увагу до проблем тварин, які не мають власників. До прогулянок з чотирилапими вже долучилися музиканти відомих полтавських гуртів «Сентропе», «Принципова зміна» та «Буде так». Спонсор показу – журнал «Ротарієць». Видання, що об'єднує людей всього світу, які поділяють пристрасть і відданість справі покращення життя. Добрі справи примножуються. Долучайся!